Вітаю вас в ефірі програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. І сьогодні гість нашої студії Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Вікторія. Сьогодні в нашій студії ми будемо обговорювати тему забезпечення житлом воїнів АТО, а також ветеранів війни. Телефон студії 47 74 72. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Вона триватиме 26 хвилин. Отже, пані Вікторія, перше запитання. Хто має право на поліпшення житлових умов і, власне, який закон України регулює це питання? Ну, по-перше, варто зазначити, що Житловий кодекс регулює це питання, а що кажучи про воїнів АТО та ветеранів війни, це закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто цим законом виділяється коло осіб, на яких поширюється саме це законодавство, а саме це інваліди війни, сім'ї загиблих воїнів, учасники бойових дій, військовослужбовці. Інваліди, сім'ї і, власне, учасники. Так, угу. Так. Якщо казати про норму житла, то надається 13,65 квадратних метрів на одну особу, але не менше 9 квадратних метрів на особу. Угу. Тобто від 9 до 13,65 – це визначено Житловим кодексом, і ви, власне, назвали закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Що може бути підставою для поліпшення житлових умов? Ну, підставою поліпшення житлових умов, по-перше, це умови проживання житлові. Тобто це може бути, якщо будинок вже не відповідає встановленим санітарно-технічним вимогам. Угу. Однак це не на думку особи, яка проживає, а це відповідний орган встановлює та необхідний документ, який це підтверджує. Також це може бути акт обстеження стану житлового будинку з відповідним висновком. Угу. Якщо технічний паспорт житлового будинку про його фізичну зношеність, тобто якщо саме вже багато років в цьому будинку. А також це може бути висновок органу або закладу санітарно-епідеміологічної служби, коли, може, щось кажуть, знайшли в цьому будинку, так, для життя та здоров'я особи небезпечне. Також хотілося б зазначити, що на реєстрацію, на відповідну чергу, подалі я буду казати, беруться особи, які проживають в цій місцевості, тобто за реєстрацію цієї особи в цій місцевості. Ми не можемо стати на облік, якщо ми проживаємо в одному кінці країни, а хочемо отримати житло в іншому. Тобто локально вирішується це питання, локально в цій місцевості. Ми наразі не кажемо про переселенців, а про осіб, які мешкають на території України взагалі. Ви зробили наголос на тому, що якщо відбувається там приміщення не відповідає встановленим санітарно-технічним умовам, то це не на думку самого, власне, мешканця, а відбувається це за певною процедурою. Як має правильно відбуватися ця процедура? Дійсно, є два випадки. Це коли сама ця служба не відеться до вас та почне перевіряти. Однак наразі це сама особа, яка побачила якісь відмінності, чи на собі відчула, чи може якісь обставини склалися, вона має право ініціювати за заявою. Ну, це може що бути там? Тріщина в стіні? Так, там це може бути тріщина в стіні, якась пліснява, ну, щось таке, що може бути загрозою для подальшого життя, чи для подальшого здоров'я, тобто утворення якихось хронічних захворювань. І викликаються працівники ЖЕКу, житлово-комунального господарства, санітарних. Ми можемо також звернутися до виконавчого комітету із поданням, якщо це, ну, все залежить від самої власності, будинку чи квартири, де це розташовано, чи це гуртожитку. Ми можемо заявити про ці обставини та в подальшому саме ініціювати, тобто бути сама особа може бути ініціатором, так. І також до органів місцевого самоврядування можна, і виконавчих органів. Наступне питання, давайте зупинимося, власне, на порядку постановки на квартирний облік, куди звертатися, і ще є таке поняття, квартирний облік, черга, як ми звикли говорити. Тобто обставини, якими саме, можна, за якими саме може особа мати право на подальше поліпшення житлових умов. Ну, по-перше, це якщо вона взагалі не має житла, тобто немає умов, які потрібно покращити. Також це, якщо особа проживає за договором найму, можливо, вона у якоїсь іншої особи,
орендує житло, яке належить тій особі на праві власності. Тобто особа, яка орендує офіційно, за договором найму, житлове приміщення більше 5 років. Вона набуває право, тобто вона має право звернутися. Також це, якщо особа має стійке хронічне захворювання, яке не дозволяє мешкати їй із іншими членами родини чи особами, які мешкають разом із нею. Угу. Тобто існує перелік, обов'язково. Давайте наведемо, якщо у вас є інформація. Це наказ Міністерства охорони здоров'я, так, це ще УСРХСР, від 85-го року. Там визначається перелік захворювань, це там декілька напрямів захворювань є, це серцево-судинні захворювання, тобто якщо особа тільки після інсульту чи інфаркту, якщо вона не має змоги проживати із іншими членами родини, якщо вона має якісь хронічні стійкі захворювання із органами дихання, це може бути астма. Однак, зважаю на те, що це має бути хронічне захворювання. Тобто, якщо вона вилікувалася, вона вже позбавлена цього права. Також це може бути якісь психічні захворювання, шкірні захворювання. Тобто, однак, все це встановлюється і обов'язково це повинно відповідати вказаному закону. Оскільки, якщо це не хронічне, якщо це не тривале, то тут вже будуть питання. Встановлюється за заявою якоюсь? Там висновок лікарської комісії буде. Тобто це надалі я буду розповідати, які документи, за яким напрямом, тобто куди ми звертаємося. Надалі, повертаючись до умов і підстав, це якщо особа проживає в гуртожитку та вона отримала саме проживання, кімнату чи ліжко-місце в гуртожитках. А також це проживання в одній сім'ї, по дві і більше сім'ї. Незалежно від родинних відносин або різної статі осіб старших за 9 років, крім подружжя. Тобто подружжя може проживати разом, а якщо це дві сім'ї, три сім'ї, вони не мають змоги, це законодавством передбачено покращення їх сімейних та житлових умов. А береться до уваги, що ці сім'ї там реєструються, мають бути зареєстровані саме на цій же житловій? Звісно, це необхідно. Все це враховується, і коли ми звертаємося саме за постановленням на облік, ми проговорюємо, що саме необхідно тій чи іншій особі, за яким напрямком вона буде слідувати для постановлення на квартирний облік. Отже, пригадаємо, це 9 квадратних метрів до 13,65. Це необхідна, ця житлова територія на одну особу, звісно, на одну особу. Про документи. Які документи необхідно зібрати для того, щоб стати на квартирний облік? По-перше, порядок, яка процедура, тобто ми звертаємося до органів місцевого самоврядування, виконавчих комітетів, міської, районної в місті, сільської ради депутатів, а також за місцем роботи до підприємств, установ, організацій, що мають житловий фонд і ведуть житлове будівництво, якщо таке є. Якщо немає, то до виконавчого органу. Ми збираємо необхідні документи, що підтверджують саме обставини, за яких можна постановити на покращення житлових умов. А також хочу зазначити, що після подання усіх документів буде рішення. Воно має бути надане в 30-денний термін, тобто в місячний термін, і вже на підставі цього рішення або відмова. Це також може бути. Потім ми чекаємо нашу чергу, яка підійде, і надалі отримуємо ордер на житлове приміщення, та саме закінчується ця процедура, тобто це якщо по процедурі. А якщо кажучи про саме документи, то це перше, це обставини, які ми підтверджуємо. Перше, це паспорт особи, тобто зазначаємо, хто ця особа, встановлюємо особу, а також довідка з місця проживання та склад сім'ї. Тобто ця особа, коли постановлюється на облік, вона необхідно надати заяву із підписами усіх повнолітніх членів родини, які також будуть разом як сім'я із цією особою. Також на місці особа заповнює саму заяву із додатками, усіми документами, які я надалі буду називати, та подає до інстанції. Далі це копія посвідчення учасника бойових дій, інваліда війни, члена сім'ї загиблого, тобто саме
підстави набуття надалі, довідки про те, чи перебувають члени сім'ї на квартирному обліку, тобто, можливо, інші члени родини раніше були на обліку, чи наразі продовжують стояти на обліку. Тобто, необхідно надати підтвердження, що вони не стоять, оскільки подвійно... Якщо стоять, то буде відмова. Так, так, звісно. Копії паспорту, свідоцтво про народження, ідентифікаційного коду всіх членів сім'ї. Тобто ми підтверджуємо усіх осіб, які будуть враховуватися. А також документи залежно від постановки на облік. Тобто, якщо особа щодо покращення житлових умов там були тріщини чи не можемо бути проживати тут, то акт обстеження житлових умов. Якщо і так далі. Тобто, якщо це щось з епідеміологічної станції санітарної, да? Тобто там документ, підтверджуючи це. Інші документи при необхідності запитуються особу, яка оформлює саме цю процедуру. Ось так. Так, збираємо документи, і ви сказали, що чекається на рішення комісії. Власне, хто входить до складу цієї комісії і як потривалось це, вона, ви сказали, там 30 днів, да, так, 30 має бути. А як взагалі розглядається, часто збирається ця комісія? Раз в місяць, там, раз в півроку? Як? Кожне рішення, це не залежить, одна особа звернулася, чи це систематично проходять всі рішення, це в посадових інструкціях цих органів, відділів, це прописується, як це має бути. Однак можу сказати, що 30 днів, це на протязі цього терміну, має бути обов'язково надана відповідь, письмова відповідь. Тобто ми повинні побачити, в яку чергу нас постановлено, який номер нам присвоєно, тобто, щоб надалі ми могли слідкувати за, як ця рухається ця черга, та інформувати, вони могли вас, і ви могли запитувати із якоюсь періодичністю. А хто входить до складу комісії? Це представники органів влади? Так, це представники органів влади, а також це депутати. Громадські діячі, громадських організацій, правозахисних. Це, іноді входять також лікарі. Тобто там є коло осіб, які входять до складу комісії. Індивідуально, залучається, коли є там показання на хворобу. Сказали, що маємо слідкувати і можемо слідкувати за рухом черги. А яким чином? Це інтернет, це електронні ресурси, як це відбувається? Це дуже цікаве питання, так, є декілька варіантів, тобто це можна відслідковувати на сайті, однак потрібно також за оновленням сайту слідкувати, буває, що... Іноді це не дуже часто оновлюється. Однак це можливо через інтернет, портали, через інтернет-сайти Миколаївської міської ради. А також це можна зателефонувати, однак це інколи не дуже вдачний спосіб. Потрібно писати листи письмово. Тобто ми прописуємо, що ми маємо такий-то номер, ми звернулися тоді-то, на якому етапі знаходиться саме моя черга чи де і як. Оскільки існують особи, які першочергово отримують житло, а також і поступово, тобто черга рухається. Можу сказати, що на моїй практиці був цікавий випадок, це не кажучи про Миколаївську область, це Херсонська область була, і особа звернулася на постановлення на облік, був номер, однак вона не знала, що і як. І ми направили листа, запитали, на якому етапі, і це була нова Каховка. І нам була відповідь від міського голови, що наразі ця місцевість, вона готується, на вулиці розбиваються там дров. Тобто робота триває, так? Так, робота триває, та через місяць ці землі будуть саме із житлом, будуть надані особі. Тобто, зрозуміло. Довідалися. Незважаючи на те, що є в нас електронні ресурси, звертаємося все одно до давнього жанру листування, офіційного листування. Так, оскільки це буде документ і це буде підтвердження, що ви зверталися. Хоча бувають наразі випадки, які особи 5 років не звертаються. Тому законодавством передбачено, що кожен рік проходить перевірка.
Тобто про вся інформація, яку ви надали, вона перевіряється. І якщо буває так, що сім'я розпалася, ну, якісь обставини, чи захворювання вилікувалось, чи ну, будь-які обставини, тобто це все враховується, і це варто знати, що кожен рік уся документація перевіряється. Які, якщо у вас виникають нові обставини, чи якісь... Маєте повідомляти, так, власне. Так, обов'язково це має бути. А перевіряти може член родини, чи особисто та, той чоловік, який подав заяву? Ні, тут кажучи про те, ту особу, яка, тобто орган уповноважений на реєстрацію. Тобто вони. Зрозуміло. Чи можна отримати, ну, наприклад, грошову компенсацію у разі неотримання житла? І наскільки такий частий, популярний такий метод вирішення цієї житлової проблеми? Ну, популярний, оскільки житла може і не хватати. А якщо кажучи про законодавство, то постанова Кабінету міністрів питання забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в АТО, а також інвалідів першої та другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов. Тобто в цьому законі вказано про те, що військовослужбовці, а також інваліди війни та сім'ї загиблих воїнів АТО, вони мають право на грошову компенсацію у разі неотримання житла. Там варто сказати те, що вони можуть отримати компенсацію, якщо вони були постановлені, взяті на цю реєстрацію. Тому що не буває так, що сьогодні я прийшов, ви дайте мені гроші, оскільки мені потрібно. Тут варто зазначити, що усі мають постановитися на облік. Певний час так, там побути, так, да? Так. Постояти в черзі. А коли черга ваша дійшла, так, то в цьому випадку, якщо немає житла, то ви маєте право отримати грошову компенсацію. Тобто це інваліди війни першої, другої групи, і члени сімей загиблих АТО учасників. Це тільки учасників, ну, що стосується учасників ветеранів АТО, так, АТО. Який порядок отримання цих виплат? Ну, порядок отримання, ми звертаємося до органів соціального управління, департаменту управлінь соціального захисту населення у вашому регіоні за місцем вашої реєстрації. Ви звертаєтеся із заявою про те, що ви хочете отримати грошову компенсацію. Так, не буду я ж чекати житло. Дайте так, мені так, гроші, так? Так, так. Ну, але там існує також перелік документів, які маємо ми надати для того, щоб саме ця подія відбулася. По-перше, це документи підтвердження того, що ви дійсно стали на цю чергу. Надалі всі документи осіб, членів сім'ї, які з вами проживають. А також після складання органом соціального захисту населення виходить до вашого місця проживання, складає акт обстеження житлово-побутових умов. Та після надання вашої заяви в 5-денний термін, тобто це має відбутися після надання вашої заяви, вони виходять до вашого житла в термін 5 днів для того, щоб скласти акт за формою, встановленою Міністерством соціальної політики. Надалі, після 5 робочих днів, йде прийняття рішення щодо призначення або відмови в призначенні грошової компенсації. Надалі, якщо рішення це позитивне, ви маєте звернутися до Державного банку України, саме Ощадбанку, відділення, так, відкрити рахунок із усіма підтверджуючими документами, що ви відкрили, надати в органи соціального захисту населення це підтвердження, що ви маєте вже відкрити рахунок на своє ім'я. І надалі орган соціального захисту населення перераховує на спеціальний рахунок грошову цю компенсацію, грошову цю суму, про що повідомляє саме заявнику вам протягом 3 робочих днів, що це відбулося, про переведення коштів. Які документи, якщо ми кажемо, то тут, по-перше, також, що документи засвідчують особу, а також статус особи, тобто посвідчення учасників бойових дій і так далі. Якщо це особа, якщо це сім'я загиблого, то це довідка про те, що особа була, приймала участь. Свідоцтво про смерть також, довідка про безпосередню участь загиблого у АТО. Довідка про склад сім'ї, тобто про реєстрацію осіб, хто є сім'єю за тою адресою, тобто для а також рішення про взяття особи на квартирний облік
обов'язково це має бути. І також, як і при постановленні на облік, це заява усіх членів родини, які є повнолітніми, про те, що ну, вони саме є особами, та на яких буде нарахована ця сума. Ну, це... неповнолітні, власне, за них батьки вирішують, так, да, так, членів родини. А який має бути минутий час з моменту постанови на облік і подачі заяви на отримання грошової компенсації? Це той рік має минути? Скільки років? Ми кажемо, якщо наша черга дійшла за постановку на облік на реєстрацію за це, чи ви питаєте за соціальну грошову компенсацію? То грошова компенсація потрібна, по-перше, необхідно нам місячний срок до цього постановитись на облік, так, отримати номер, який присвоєний нам у черзі, а надалі з усіма документами ми можемо йти до соціального захисту населення та звертатися. Потрібно також спитати, чи наразі у бюджеті закладені ці гроші. Це місцеві бюджети мають розпоряджатися. Так, і ми маємо це також дізнатися, оскільки якщо ми подамо, буде... А на це питання, власне, хто може відповісти? Комісія відповідна, чи хто це має можемо, відповісти? Це ви можете прийти на прийом, по-перше, оскільки директори та начальники управлінь, вони цією інформацією володіють, а також це в законі про державний бюджет обов'язково має бути закладено. Обов'язково закладається. Так. Давайте зараз наголосимо, зробимо акцент на тому, власне, який розмір цієї грошової компенсації. Як він вираховується? Все ж таки має бути певні методи, так, формула. Так, існує сама формула, за якою розраховується. Це, по-перше, ми, якщо беремо кількість осіб, членів сім'ї загиблого військовослужбовця, кількість членів сім'ї заявника, а також коефіцієнт самої вартості. На 2017 рік у нас середній по Україні розмір становив 8568 гривень на 1 квадратний метр. Тобто ми там в самій формулі це розраховується. Також є показники для населення міст із населенням понад 3 тисячі чоловік, для міст обласного значення з населенням від 1000 до 300 тисяч. Тобто там є коефіцієнти. Однак ми можемо дізнатися точний показник на сьогодні. Це ми можемо звернутися за телефоном до Мінрегіонбуду та промоніторити, так кажемо, цю суму. Однак це було 8568 гривень, якщо кажеться, на 1 метр квадратний. Тобто ми можемо врахувати не менше, ми казали, не менше 9, да, однак так, 13,65. А ця формула, вона доступна, да? Вона є так, на сайті? Так, звісно, вона доступна, оскільки це законодавство, воно оприлюднене, і ми маємо змогу цим користатися. І ще варто зазначити, що ми можемо не тільки гроші почекали, ми можемо, поки всі ці процедури робляться, ми можемо підшукувати собі житло, ви можете придбати з договором купівлі-продажу, а орган соціального захисту населення, він може перерахувати ці кошти. Тобто ці кошти – це призначення тільки для житла. Тобто коли ці кошти перераховані, якщо ви знайшли вже саме житло, яке ви будете, хочете придбати, то ви там необхідно, там окремий порядок також є. Тобто при цьому заключенні цього правочину, тобто соціальної політики міністерства, перераховує ці грошові кошти. І надалі необхідно, коли ми реєструємо право власності на це, необхідно копію договору, а також копію документу, що підтверджує право власності, оскільки після укладання правочину потрібно зареєструвати цей правочин. Надати необхідні документи до управління соціальної тобто політики. Все одно відстежується, на що були витрачені кошти. Так, звичайно. Власне, це цільове призначення, так, воно має бути тільки на житло. І також хочу повідомити про те, що якщо житло було дещо дорожче, то особа докладає гроші. Якщо воно дешевше було, то ці гроші повертаються державі. Пані Вікторія, у нас залишається 2 хвилинки. Давайте все ж таки ще наголосимо на тому, чи мають право ветеранів війни пільги на житлово-комунальні послуги? Мають. Однак там дещо різниця пільги. Тому хочу зазначити, що
для учасників бойових дій, якщо ми кажемо про пільги на газ, електроенергію, опалення, також квартплату і інші комунальні послуги, вони мають право на 75%, тобто пільги у 75%. Якщо ми кажемо інваліди війни, то усі ці житлово-комунальні послуги, вони мають право у 100% пільгу. А також члени сімей загиблих, на тих осіб розповсюджується 50% відсоткова знижка. І все це має підтверджуватися відповідними так, документами? Так, це також через органи управління соціального захисту населення, оскільки ми також надаємо усі підтвердження особ, повноважень, тобто всі ці, а також із саме хто надавач цих послуг, договором ми надаємо один примірник договору, документи, які були у... Тобто ми оформлюємо заяву в управлінні соціального захисту населення. Надалі ми підтверджуємо цю саме то, що ми пільги, щоб надавалися нам пільги. От, а надалі, саме після рішення, тобто примірник договору має бути в управлінні соціального захисту і інформація про те, що пільга встановлена до органу, саме хто надає підприємство. Да, надає. Ну і давайте нагадаємо все ж таки, куди треба звертатися для отримання безоплатної правової допомоги. Для того, щоб звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою, ви можете завітати до нас до центру 1-го Миколаївського місцевого центру. Ми розташовані за адресою міста Миколаїв, вулиця Образцова, 4А, дроб 2, та контактні телефони 47-20-90, 47-20-91. Дякую. Дякую за участь у нашій програмі. Ми сьогодні говорили на тему забезпечення житлом воїнів АТО, а також ветеранів війни. Це була програма «Це вас хвилює». На все добре.